Вона розпочала нове життя не з понеділка, а з четверга. Чернівчанка Наталя – випускниця першого набору клубу «Ходимо разом». Не покидаю ці курси, раз в рік я їх проходжу, особливо після новогодніх свят, для того, щоб на весну бути цукерочкою. Каже, секрет правильного харчування – не обмеження в їжі, а навпаки – їсти вчасно. Можу там запрацюватися, то я вже чую блим-блим. Ага, вже в вайбері дівчата або перекус, або їдять, все, я бігом все залишаю, побігла, поїла, і, звичайно, так все, набагато краще. Олександра ж стала учасницею клубу вже пізніше, проте результати вражають. Жінка схудла та навчилась. Проживати кожен день смачно. Навіть якщо втрачаєш вагу, не бігти за результатом, а насолоджуватися моментом. Якщо раніше мені хотілося здаватися щасливою, тепер я зрозуміла, що я хочу бути щасливою, я вже щаслива. Нині «Ходимо разом» – це не просто клуб, це спосіб життя, який змінив десятки жінок на краще. Проте колись… Це якось так виглядало незрозуміло для міста в той час. Я ходила тут по Буковині з вагою. Це було смішно, але з другого боку, я ніколи не зважала на думку інших людей. Я знала, чого я хочу. Кожен день – це боротьба. І дуже приємно, коли навіть з 10 жінок я до одної з них достукаюся, тому що це вже прогрес, і ми змінюємося, і чернівці змінюються. Після цього клубу вони виходять зовсім інакшими. Психологічно, фізично, морально. Вони зцілені, зцілені душою і тілом. Після курсів виходять заміж. Тому, хто ще не вийшов заміж, бажає вийти заміж, будь ласка, приходьте на курси, змінюйтеся. Не обов'язково до нас на курси приходити, якщо в тебе зайва вага. До нас на курси можна прийти, навчитися просто правильно харчуватися, здорово харчуватися, знайти нових знайомих, друзів. Ці жінки розпочали колись життя з чистого листа, тому й триріччя символічно відсвяткували в білому кольорі. Також вирішили присвятити своє свято добрій справі, допомогти волонтерам придбати енцефалограф в дитячу поліклініку. Дівчата чистяться духовно, фізично, дівчата займаються спортом, вони прагнуть бути гарними, вони хочуть, щоб і діти навколо нас були здоровими і гарними. Надалі куратори клубу працюватимуть над створенням одного великого простору для успішних жінок. В будущем надіюсь, що наш клуб розростеться до розмірів якоїсь корпорації, яка буде просто допомагати людям. Не обов'язково в плані похудіння, як нам зараз, а взагалі просто допомагати людям в якихось складних життєвих ситуаціях. Тому головна мета клубу, як колись, так і сьогодні, незмінна. Дарувати іншим радість і тепло, і тоді ти отримуєш радість і тепло сама. Це такий закон Всесвіту, тому треба через себе переступити і зробити перший крок. Юлія Здорожняк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.